ж ми тугенькі, такі, от, такі вже забиті, як наче він щось робив. На руках, на ногах повністю не розгибається, і кривошея. Ну, в общем, куча всього може бути. От після цього ще треба буде дитину твою подивитися, поправити. І я тобі покажу всі проблеми. Якщо він дасться, звісно, він може не датися, тому що два роки не захотіть, не буде слухати, буде тікати від мене. Якщо ще врачів попадав, що він там уколи кололи, і ще ж, то він не дасться. А якщо дасться, значить я тобі все покажу, що в нього відбувається. Покажу, як робити масаж, ти йому сама поробиш і відпустиш його. Ну, або хтось поробить, або ти поробиш. Ну, щоб ти знала, що з ним робиться, тому що ти навіть не знаєш. І врачі цього не кажуть, бо вони самі не знають. В больниці вони не знають. Що, розслабилась теж чуть-чуть? Так, розслабилась. Так, значить так, давай. Ложись на стол, на живот. На стол, на живот. На стол, не на стул. Так, подожди. Полностью? Ну, конечно, сдавай ногу, я себе таблетку поставил и туда лицо. Хорошо. А, ты могла и так говорить. А ну попробуй еще по спине, что-то поменялось. Как поменялось, ты не кажешь, да, что легче стало? Да нет, ну легче стало. Легче стало? Вчера я вообще не могла повернуться, мне так было больно это делать. Ага. Легче стало. Хорошо, дальше будем работать. Если легче стало. Ножки у нас доставали. А, вони в нас були різні по длині, так? Да? Угу. Ну, сьогодні тримаються чи ні? Чуть-чуть коротше право. Угу. Бач, перетягнуло. Угу. Перетягнуло. Зараз напомниш, в кінці посмотрим. Зараз порозслабляємо, посмотрим, чи вирівняється чи ні. Перетягує. Напрягаються і ноги, чи тільки руки напрягаються? Да, чи ноги ти можеш розслабити? Да ні. Не можеш? Ага. Все розслабиться, подожди. Тільки подожди, зараз ми запустимо, але все должно почати працювати. Тепер должно почати розслаблятися, тобто ти вся скована. Це хорошо, що ще тебе паніки немає, може паніка бути то саме. Трудней. Там воду все розпазмірую, а паніка затягує. Що, нога вже ватна на ночі стає, так? Ну, чуток. А що ікра? Ікра боля, да, вчора теж боля менше. Та я ж не пам'ятаю, у мене 5 тисяч чоловік. Я, у мене все мішається в кучу. Помню, що в тебе поясниця вчора сильно боліла, що ти закручена. От помню. А як ноги там у тебе боліли, не помню. От я то помню. Ця на ногу ментально ладно стає, так? Да? Угу. А ікра, цифри були які? Ну, где-то 5-6. 5-6. А от тут внутрі? Ну, там троечка. Іди, тут должно крепко больно бути, тебе ще везет. А вот так? Ну, так же 3. А, це ж ти путаєш цифри, я забув. Ти по п'ятибальній системі вважаєш? Ні, по 10. Але воно не болить, воно неприємно. А, тебе так не нравиться? Да. Ладно. Угу. І тут надо больно. Угу. Зашлаковано я здесь, и вся сторона тоже. Тут не так, вот это больнее, да? Нет, наоборот. Вот это больнее? Да. Вот чуть-чуть мягче, чем мне уже показалось. Здесь и здесь вот эти полоски забитые мышцы. Ладно, пока здесь по чуть-чуть меня. Сейчас полегче. Полегче, правда?
чого ти так її скручуєш? Не знаю. Тобі удобніше так, так? Так. Оцю не скручуєш, а цю... Ну, зараз буду замічати. Ти заворачуєш її внутрі. Домашнє завдання робити, то, що я тобі розказував. Тут все розтирай. Так, це ж хорошо. Бачиш, напрягається ця мишця, ти закручуєш ногу внутрі. Це в мене дівчинка була тут, біженка. Так у неї вона була, вона й ходила так закручена. Це одна нога, вона йде тих бух, ця руна, це бух закручена. З пару двох сеансів у неї раз відпустив оцю мишцю. Нога виворачується. Ти ж не просто так бачиш, що ти її заворачуєш. Це не произвольно. Сама заворачується. Так. Да, і в неї не произвольно, вона сама заворачується. Ну, зараз погладимо. І вона може вже чуть-чуть відпустити. На канат натягнутися. Бачиш? Канат. Все одно заворачуємо. О. Заворачуємо, так заворачуємо. Хай заворачує, потім в сторону попустить. А що, нога ватна, да? От так, да. Вона і ця напряженась, бачиш? Я говорю, попусти, а вона напрягається, да? Сама, як на руках. Так? Да? Ну, на манікюрі сижу, мені кажуть, розслабити. А ти не можеш на манікюрі? Я не можу розслабити. А вона не може, вона не може поняти, що ти не можеш. Так. Да? Вона сама ще спазмірована, ті, що манікюрщики, вони там всі такі спазмірувані. У мене їх куча тут на підтримці такі, що засидять на коні цим манікюрщиком. Бачить цю затягу і ногу? Це ладно. А ці косточки тебе не болячі, ні? Вони такі були в тебе величими, вони більші, чи ні? Так, кажуть. Отакі з рождення, ну, то є. Так. Якщо буде у бабушок, тут у бабушок, у жінчин, набагато, за того, що позвоночники не порядок. Все питання не доходить. А от тут боль, больно? Неприємно. Неприємно.